Позували у вечірніх сукнях та казкових локаціях. В Ірпені провели масштабну осінню фотосесію для людей з інвалідністю. Організував захід благодійний фонд «Добре діло». Він був безкоштовним, бо його ціль – залишити в пам'яті безцінні емоції. Як все відбувалося, бачила Галина Камінська. Ірпінська набережна в ранковому тумані. Наталія разом з донькою Катериною у білих сукнях з великими крилами позують для фотографів. Для дівчат спільна фотосесія – давня мрія. Ми дуже вже давно хотіли на фотосесію попасти. Ми любителі везде поїздити по концертах, кругу. Наталія з донькою Андріаною перед камерами позують в довгих сукнях бузкового кольору. Андріана обожнює фотографуватись та мріє стати моделлю. Дуже класно все, так? Я трохи нервувалась. Нервувалася, погода, але все пройшло дуже добре. Наталія та Андріана сподівались на теплу погоду, але навіть густий туман їх не злякав. Трошки холодно, я навіть не уявляю, як ті моделі співчувають, як вони працюють, але все пройшло супер. Я думала, що легше трохи буде. Насправді це дуже важка праця. Всі фотографи працювали безкоштовно. Тетяна спеціалізується на сімейній зйомці. Дітей з інвалідністю фотографує вперше. Коли бачиш, коли діти такі сонячні, такі не наіграні, це інші емоції. Оксана привела на зйомку свого собаку. Кас залюбки позував перед камерами. Так як я знаю, що наша собака дуже любить дітей, діти від нього просто в захваті. І, скажімо чесно, він дуже гарний, то вирішили взяти його з собою. Президент благодійного фонду «Добре діло» Сергій Урбан організував фотосесію для людей з інвалідністю вперше. Идея появилась у девочки, которая свои платья, ателье, она мне набрала, говорит: «Сергей, а может возьмем 3-5 семей, отфотографируем их, сделаем какую-то осеннюю красивую фотосессию». Але бажаючих сфотографуватися відгукнулось набагато більше. На набережну прийшло близько 60 людей. Хочемо показати матерям, що вони в першу чергу жінки, щоб вони себе трохи більше уделяли увагу, щоб вони відчували себе красивими, желанними, щоб вони розуміли, коли вони живуть всі в дитині, вони забувають про себе. Всі учасники отримають професійні фото. А взимку благодійний фонд «Добре діло» планує організувати ще одну фотосесію. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».